Просто зараз у Запорізькій та Дніпропетровській областях оголошено повітряну тривогу, і наскільки можна судити з відкритих джерел, є загроза удару балістичними ракетами. Тому, будь ласка, не нехтуйте небезпекою, пройдіть у безпечні місця і дочекайтеся відбою. Все буде добре, якщо застосувати прості правила безпеки і не нехтувати ними. Ну а тим часом до нас у студію завітав Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». З ним поговоримо про підсумки Рамштайну, актуальні міжнародні події та їхній вплив на Україну. Пане Ігорю, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, Рамштайн-12, він фактично презентував коаліцію винищувачів та відкрив видимі перспективи для поставки літаків. Наскільки знаковим є створення такого об'єднання і ну, чи довго нам чекати на фінальне рішення про постачання F-16? Ну, насправді він є дуже знаковим. Ви просто згадаєте, от, на початку повномасштабного вторгнення або навіть до нього, коли ми піднімали питання про постачання Україні винищувачів, всі сміялися і казали, та ну, ви що, навіть не ставте відповідно такі питання. Сьогоднішній день ми маємо вже ухвалене політичне рішення. Ми маємо коаліцію щонайменше з 4 країн, які проявили ну, таку першу лідерську позицію. Це Нідерланди, це Бельгія, це Велика Британія, це Сполучені Штати Америки. На Рамштайні 12 ця коаліція, вона ну, фактично розширилася, але, звичайно, тут треба розуміти, що не у всіх є озброєні відповідні літаки в 16, не всі можуть нам надавати там допомогу, відповідно, саме в цій частині. Але те, що це було предметно, і це те, що вже обговорювалося логістичні питання, те, що обговорювалося конкретно, це програми навчання, відповідно, наших пілотів, відповідно, в різних країнах, те, що обговорювалася кількість, яку Україна теоретично, відповідно, може отримати, в яких строки, чи це буде, ну, вочевидь, це буде декілька, скажімо, таких поставок і так далі. Тому, безумовно, це знакове, і найголовніше, що оце от політичні рішення, які дуже дебатувалися, які відкладалися, про які не хотіли говорити і так далі, воно є. І є воно швидше, ніж, в принципі, ми розраховували. Абсолютно погоджуюся з тим, що це політичне рішення насамперед. І ми зараз вже говоримо про F-16, але ще донедавна ми вирішували, чи дадуть нам танки. Ви ж пам'ятаєте, це не так, так давно було. Чому цей прогрес відбувається? Завдяки чому? Які чинники впливають на погляди і рішення західних партнерів? Так, це чудове питання. Тут декілька чинників. А перший чинник – це все ж таки те, що Україна ефективно застосовує всі ті види озброєння, які надають. Давайте не забувати, що багато тих озброєнь, нова номенклатура, яка Україна отримує, вони не застосовувалися в бойових в боях. Так, на війні, відповідно. Так, вони їх використовувалися на полігонах і так далі. Україна їх застосовує доволі ефективно. Я думаю, що ми хороший піар зробили для Хаймерсів, хороший піар зараз робимо для Storm Shadow і для багатьох інших озброєнь, які, відповідно, нам постачають наші партнери. Тому це теж важливо. Плюс в цьому ж контексті ми все-таки доволі нахабні. Та? Тобто ми застосовуємо зброю таким чином, звичайно, та? Так, що ні наші партнери не очікують, відповідно, і росіяни. І нещодавно ті удари, які були нанесені по складах, скажімо, озброєння, на багато більшій, скажімо, відстані, ніж на це очікували, чують росіяни, хоча ну, вони ж знали, чули, що, що може бути поставлено Україні, і Storm Shadow теж називалося, але ну, їм це було, напевно, все одно. Далі, ще важливий момент полягає в тому, що постачання нових видів озброєння – це певні сигнали, які Захід посилає, відповідно, Росії. Все ж таки, десь там в мажичке залишає за собою надію, що Росія може почати займати якусь конструктивну позицію, відмовитися від своєї, відмовитися від цієї авантюри. І тому вони кажуть, так, обговорюємо танки, дивляться, реакції немає. Окей, постачаємо танки, дивляться, ага, реакції немає. Обговорюємо літаки, ага, все, ухвалюємо політичні рішення, ну і фактично там 3-4 місяці. Таке поступове тиск. Звичайно, такий, вони показують і чекають, коли, значить, Путін, цей, значить, кривавий карлик, він якось зможе відповідно тямитися, але все більше і більше вони розуміють, що надії марні, тому ми маємо значне пришвидшення. Ви просто згадаєте, от ви дуже добре сказали про танки, що Німеччина казала? Казала, що так, ми готові поставити, але нам треба десь півроку мінімум полагодити, знайти необхідну кількість, а фактично от вони поставили за скільки там? За 2-3 місяці. Ну, тобто, в два рази вони швидше змогли, відповідно, це зробити. Це теж показує, що, ну, все, Росія, вочевидь, не чує, да? Тому будемо надіятися, що вони почують слова нашого президента, який каже, що якщо ви хочете швидше закінчити війну, давайте вже без цих, скажімо, таких сигналів, давайте все будемо давати необхідній кількості. Головне, щоб ця кількість була необхідною, тому що інколи по деяких позиціях я не згоден з критикою партнерів, що вони довго дають, тому що
деякі товари, умовно, вони є штучними. Да? Тобто вони вироблені, а виробництво озброєння... Наприклад, IRIS-T, пам'ятаємо, так у нас була одна єдина установка спочатку. Так, і це займає технологічний певний процес. І ти нічого не зробиш. От дай мільярди грошей, да, там створив всі умови, але швидше не зробиш, тому що це технологія. Так. Абсолютно. Є час не лише на виготовлення, але й на підготовку персоналу. В даному випадку нам цікаво про підготовку пілотів F-16. Наскільки це важливий етап і наскільки він іще й політично важливий в тій логіці, що ми казали, поступовий тиск на Рашу, Росію? Тут різна є інформація. Знову ж таки, не військовий, я експерт, але вочевидь, ця тема вона активно, скажімо, обговорюється. Дехто каже, що наші пілоти вже відповідно навчалися. Я буду спиратися на думки військових фахівців-спеціалістів, які кажуть, що перевчити наших пілотів з відповідних там літаків, з Мігі, там СУ і так далі, це десь 3-4 місяці абсолютно реально відповідно достатньо. Навіть за 3 місяці можна пройти відповідно програму, там є певні технічні зрозумілі відмінності, але все це абсолютно реально зробити. І тому важливо, звичайно, що ми це проговорюємо, і важливо, що ті країни, які не можуть надати літаки, але вони кажуть, окей, літаки не даємо, але, будь ласка, ваші пілоти можуть навчатися вже зараз, приїжджайте, як то Бельгія, наприклад, що прошемо. Будь ласка, ми створимо відповідно всі умови. От Британія, наприклад, вона не має F-16, так, не є свої літаки. Вона навчає і разом з Нідерландами вони створили вона, ці навчання. Вона фактично є фінансовим таким хабом. Угу. Да, вона і дає свої кошти, акумулює відповідно з інших і фінансує всю процес. Ну і існує ще інша схема. Наприклад, хтось каже, ми не готові надавати літаки, але ми готові надавати, наприклад, танки. Адже ну тема леопардів знову обговорювалася на Рамштайні, так? І наскільки зараз, на ваш погляд, танкова коаліція вже ефективно набрала сил, обертів? Ну, дивіться, вона ефективна, безумовно. Да? Ми вже отримали перші. Ми не знаємо. І навряд чи ми б казали відповідно, значить, кількість. Ну, можемо останнє, це було офіційне повідомлення, там 50 танків. Да? Ще Німеччина передала в межах цих 2,7 мільярди. Найбільший пакет оборони, який вони нам надають. Але дійсно, але дивіться, тут все одно ще немає такого фіналу. По-перше, ще не вся необхідна кількість раз. А по-друге, будь-який танк це обслуговування, це необхідні там деталі, там все таке інше, запасні там частини, їх треба теж виробити, їх треба поставити, треба створити відповідну логістику, створити кооперацію, консорціум і так далі. Зараз, до речі, на Рамштайні, що теж обговорювалося, це артилерійські боєприпаси, які активно, відповідно, застосовуються, і теж запаси, відповідно, зникають. Тому це, знову ж таки, консорціум, зокрема, східноєвропейських країн, там і Україна, відповідно, присутня, по створенню відповідного виробництва. Тому знову ж таки, всі ці питання, вони так чи інакше, ну, це є предмет якраз Рамштайну. Да? Тобто, да, танкова коаліція є, так, вона ефективна, так, вона, ну, ми скажемо, коли вона ефективна, це коли, напевно, вже буде наш наступ, ми побачимо їх відповідно на полі бою. Але все одно це залишає за собою дуже багато операційних речей, які необхідно вирішувати. Повертаючись до тези про політичний тиск чи політичні якісь взагалі дії, і про це от поступовий тиск на Росію, є одна, як то наші противники кажуть, ложка дьогтя, а це, ну, умовно, це оце обмеження, які зараз наші західні партнери часто озвучують. Наприклад, американська заява про те, що американська зброя, західна зброя не повинна воювати на території Росії. Це теж політична заява. І вона теж може змінитися, позиція вона. Да, але ми тут повинні зрозуміти, да, от ми знаємо, да, що коли політики кажуть, щось кажуть, так, вони можуть думати зовсім інше. Це може означати абсолютно зовсім інше. Я тому і питаю. А американці по-іншому просто не можуть казати, оскільки вони виступають проти того, щоб країни НАТО ставали, були в прямому конфлікті відповідно з Російською Федерацією. Тому, звичайно, вони кажуть, ми постачаємо озброєння, да, але, звичайно, ставимо умови. Але вони нічого не скажуть, коли Україна буде застосовувати озброєння так, як вони хочуть. Тому що, знову ж таки, вони потім кажуть, що Україна може застосовувати будь-яке озброєння, яким воно відповідно хоче. Плюс, я думаю, що американці, вони люблять нахабних, знову ж таки. І певні наші дії, які ми робимо, вони надихають і створюють таку от повагу. Типу, окей, да, ми типу, це не можемо публічно сказати, що це було добре, але ми там посміхнемося, або як Байден скажемо, ну да, це проблеми для Росії, це для них, відповідно, там небезпечно, як він казав про F-16. Тим паче, пам'ятаєте питання української журналістки до Байдена? Це було так побіжно, коли давно ще вона спитала, ви будете постачати Україні F-16? Він тоді сказав, ні. І пішов, так? Ну, це якраз про те, що політики іноді говорять одне, а мають на увазі зовсім інше. Звичайно, да. Або коли він каже ні, це означає просто, ну, не зараз. Це може трошки maybe, так? Так.
Скажіть, будь ласка, напередодні, точніше, два дні тому, так, ми всі стали свідками того, що Білорусь і Росія прискорили той процес переміщення ядерної зброї на територію Білорусі. Про це говорили давно, але, здається мені, позавчора вони таки підписали якусь там цидулку про це все. І вже напередодні з'явилися навіть повідомлення, ще поки, можливо, не підтверджені, що начебто вони вже оголосили, що переміщають. Водночас з'явилися повідомлення про те, що начебто Росія планувала якийсь теракт чи якусь провокацію на Запорізькій АЕС. Оці два умовно ядерні об'єкти. З одного боку, наша власна Запорізька АЕС, яка може за певних умов стати другим Чорнобилем. І оцей склад, чи не знаю, база ядерних боєприпасів на території Білорусі. Наскільки це впливовий контрважіль на Захід? Наскільки це створює загрозу для нас тут? Ну, дивіться, це дійсно певний важіль. Наші партнери, вони будуть на це зважати, але є дуже багато моментів, пов'язаних з тим, що чи є необхідна інфраструктура в Білорусі для того, щоб там було відповідне озброєння зберігалося. От є різна інформація, дехто каже, що поки що немає. Да, вони дійсно можуть її побудувати, але є відповідно нюанси в цьому. Тому мені здається, що поки що це більш інформаційна така от кампанія, дійсно, яка не знаходить особливого відгуку. Ну, є занепокоєння, але ми бачимо доволі різкі заяви щодо Польщі і так далі. І мені здається, що було б дуже слушно в Європейському Союзі підняти зараз питання щодо санкцій проти Білорусі, якщо там буде розміщуватись відповідне ядерне озброєння. Я думаю, це буде серйозним стримуючим чинником для самого Лукашенка, який буде максимально намагатися динаміти цей процес. Тобто він, да, буде казати, все окей, да, воно вже в дорозі, буде в дорозі там вона місяць, два, три, чотири, не знаю, як вони будуть його просто пересувати. Він чудово розуміючи, що коли вже буде факт наявності відповідного озброєння на його території, з ним може бути трошки інша розмова, і його, відповідно, це може лякати. Щодо ЗАЕС, росіяни, вони тут, знову ж таки, потрапили в таку паску пропагандиста, вони дуже багато брехні розповідали про ці об'єкти, там, про Україну, вони робили це, ну, дуже так невміло, в принципі, тому до них немає довіри. І вони розуміють, що зараз це все дуже добре відслідковується, зокрема, нашими партнерами, з допомогою супутників, будь-яких інших засобів, що, де, як там відбувається. Так, це радіоактивні матеріали. Так, і в них зараз немає можливості створити, типу, якусь таку провокацію, коли б в них був би якийсь шанс звинуватити відповідну Україну. Тобто ми абсолютно відкриті відповідно в цьому процесі, а значить, їм, ну, навіть якщо вони обстріляють, всі чудово будуть знати, звідки що прилетіло і так далі. А вони несуть за неї відповідальність, тому що вони окупували, вони відповідно її тримають в собі, контролюють. Тому вони несуть абсолютно за це відповідальність. Тому можуть спробувати, але, знову ж таки, це буде гірше їм. Я думаю, що тоді ми вирішимо питання щодо санкцій Росатому. Ну, і, вочевидь, взагалі більш такого серйозного ставлення до таких от дій з боку, відповідно, Росії, зокрема, з боку наших партнерів. Але, знову ж таки, показати, що Україна щось винна, що ми десь там щось обстріляли або щось там зробили, ну, це мало ймовірний, відповідно, сценарій. Ну, спробувати, звичайно, вони можуть. Саме в цей час, коли жваво обговорюється питання вступу України до НАТО, або другий варіант поширеної співпраці, ми про це ще поговоримо, Україні, ну, наче спеціально щастить. Справа в тім, що в самому НАТО теж завжди, не завжди є спільна позиція, ми знаємо і про позицію Угорщини, і про дивну, як навіть в одному з аналітичних матеріалів американських з'являлося, небінарну позицію іншого члена НАТО Туреччини. Що стосується Туреччини, наскільки її позиція зараз дійсно не бінарна, тобто ні туди, ні сюди, так? І, по-друге, в Туреччині вибори, і наскільки, на ваш погляд, ці вибори змінять ситуацію? На нашу користь чи ні? Тут багато таких моментів. Ну, давайте з Туреччини тоді почнемо. Я вважаю, що, в принципі, будь-який варіант виборів, він нічого не змінить для України. Єдине, що можемо говорити, що от опозиція, Крилич-Дорогу, він може більш бути таким, знаєте, більше чути партнерів західних, да? Тому що вони все ж таки там більше за демократичний, відповідно, підхід, демократизацію і так далі. Ну, в цьому може бути, напевно, певний плюс. З іншого боку, якщо говорити про зовнішню політику, тут не треба забувати, ну, про це не всі говорять, але вони всі кемалісти. Ну, що Ердоган, що відповідно Крилич-Дорогу, тобто опозиція, ну, єдине, що
що відрізняє там Ердоган, він більше все ж таки почав використовувати ісламський фактор в своїй політиці, хоча для кемалістів це не характерно, тому що вони будують відповідно світську державу. Але в зовнішній політиці, в принципі, все майже буде залишатися так само. Да, для них важлива співпраця з Російською Федерацією. Певний трек він буде залишатися, але навряд чи він буде якось більше розвиватися. Ні. Тобто він буде в тих межах, які відповідно зараз є. Єдине, що можливо більше буде Туреччина от відгукатися на якісь певні пропозиції від європейських партнерів, і в тому числі від Сполучених Штатів Штатів Америки. З іншого боку, давайте не забувати, що Ердогана є особистісні відносини з Путіним, і це теж певний чинник. Тому, ну знаєте, тут начебто можна було сказати, ну, от нам краща опозиція, але ну в цілому це кардинальну ситуацію, воно відповідно абсолютно не змінить. Щодо НАТО, якщо казати, так я думаю, тут позиція Туреччини буде визначатися так само позицію Британії, тому що британський інтерес Туреччини доволі сильний, доволі давно, вони теж підтримують концепцію турських народів, створення Великого Тюрану. Так, так, звичайно, будь-який варіант, він ну, все одно передбачає наявність інтересів Британії, ми розуміємо, Британія зацікавлена в Україні і так далі, тому ну, тут, думаю, питання меншою мірою буде. Тут ще інший нюанс, дуже цікавий, про який теж ми повинні пам'ятати, що є інші країни, які можуть бачити небезпеку вступі України не в контексті Росії, не в контексті, а в контексті посилення американських інтересів, американських впливів. Ну, тому що все одно, ну, давайте об'єктивно казати, Сполучені Штати Америки для нас стратегічним партнером, однозначно. І про які країни я кажу? Це ті країни, які винні в тому, що Україна не отримала ПДЧ в 2008 році, це Франція, відповідно, і Німеччина. І вони можуть боятися вступу України, знову ж таки, не через те, як буде реагувати Росія, а через те, що це буде посилення східноєвропейських країн, вплив на які більшою мірою мають Сполучені Штати Америки і Великобританія. Тому тут є багато підводних таких от каменів, на які треба зважати. Ну, в будь-якому разі ми знаходимося на якомусь переламному моменті, і насамперед він пов'язаний з Туреччиною, тому що цей момент може статися вже завтра, сьогодні субота, оскільки я пам'ятаю, завтра історична мить для Туреччини, вже завтра в країні відбудеться другий тур президентських виборів, і вперше за два десятки років у противників Ердогана з'явився реальний шанс здобути владу. Кандидат від об'єднаних опозиційних сил Кемаль Кылычдароглу за рівнем підтримки впритул наблизився до чинного президента. У першому турі він набрав майже 45%, тоді як Ердоганові до перемоги забракло 0,5%. Саме на Кылычдароглу покладають надії прихильники змін у Туреччини та європейській інтеграції. Тож, чи настане завтра кінець епохи Ердогана? Ну, це з'ясовувала наша колега Ольга Жедецька. Стурбовані турки дивляться на табло обмінників. Напередодні другого туру президентських виборів турецька ліра оновила рекорд падіння. Курс скотився до 20 лір за долар. Останнім часом жителям країни до такого не звикати. За рік інфляція сягнула 50% і навіть прискорилася упродовж весни. До затяжної кризи в країні призвело уперте втручання турецького президента в економіку. І це один з чинників, які впливають на симпатії турків. Сподіваюся, Кылычдароглу переможе. Я підтримую його і підтримуватиму. Щойно почула, що кілограм м'ясного фаршу сягнув 450 турецьких лір. Мене це дуже засмучує. Подивіться, я пенсіонерка, мені майже 70, але я повинна працювати. Попри очевидні економічні проблеми, Таїп Ердоган, що керує країною уже два десятки років, продовжує просувати свою ідею особливого шляху Туреччини. У його концепції також важливе місце посідають так звані традиційні мусульманські цінності. Це до вподоби жителям аграрної провінції, однак відлякує мешканців великих міст, інтелігенцію та молодь. У політиці уряду Ердогана немає місця для жінок. На їхню думку, жінка – це людина, яка повинна залишатися вдома і піклуватися про дітей. Ось чому я хочу, щоб це змінилося. Інакше на нас чекає жахливе майбутнє. Натомість основний суперник чинного президента, єдиний кандидат від об'єднання шести опозиційних партій Кемаль Кылычдароглу, обіцяє оновлення економіки, зближення із Заходом та світський шлях розвитку Туреччини. Я знаю всі проблеми Туреччини. Ми знаємо їх усі і ми їх усі вирішимо. У нас є знання, у нас є досвід і у нас є сила.
Пан Кемаль стурбований тим, що я зустрічаюся з паном Путіним. Він каже, я буду виконувати вказівки Заходу, я запроваджу санкції. Ви зовсім не розумієтеся на політиці, пане Кемалю. Лягайте спати. Так у світі політики не роблять. Діаметрально протилежні бачення майбутнього Туреччини від політичних лідерів навпіл розкололи і її населення. Для перемоги в першому турі Ердоганові не вистачило якихось 0,5%. Тоді, як його опонент набрав майже 45%. Тож боротьба за голоси у другому раунді – запекла. Сподіваюся, що Таїп Ердоган отримає 55%, 60%, а то й навіть 70%. Я його дуже люблю. На жаль, у нас так багато невдячних людей. Як каже опозиція, вони збираються закрити медресе та мечеті. Вони топчуть молитовний килимок. Та хто ви такі? Як ви смієте? Ми Таїп. Ми за Таїпа до останньої краплі нашої крові. Нехай Господь забере наші життя і віддасть їх йому, поки він при владі. Явка виборців у першому турі сягнула рекордних 93%. Тож обидва претенденти мають неабияк мобілізувати свій електорат. Третій кандидат, націоналіст Сінан Оган, що здобув понад 5%, закликав своїх прихильників підтримати Ердогана. З одного боку, це збільшило шанси президента залишитися на черговий термін. З іншого, вважається, що голосували за нього якраз ті, хто Ердоганом невдоволений. В другому турі взагалі велику роль грає так званий антирейтинг. Тих, хто або не взяв участі, або не симпатизував обом кандидатам, якщо вони прийдуть і будуть голосувати, для них важливо, хто для них неприємніше. Політичні оглядачі кажуть, перевага на цих виборах все-таки залишається в Ердогана. Усе-таки він має адмінресурс та ще й нещодавно підвищив наполовину платню чиновникам. Однак, навіть якщо він залишиться при владі, зміни в Туреччині невідворотні. Занадто серйозні проблеми і протиріччя назбиралися за час його правління. А от на турецьку економіку у будь-якому разі чекають темні часи. Адже навіть якщо новий президент візьметься за її оздоровлення, швидко і безболісно воно не настане. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». І ми повертаємося до розмови в студію, куди до нас сьогодні завітав Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, а для України у Туреччини є певні плюси. Наприклад, Туреччина виступала у ролі посередника між, ну, в тому числі між нами і Росією, можна сказати, якщо в зерновій угоді. Ми пам'ятаємо, що Туреччина підтримала нас за умов, якщо влада в Туреччині зміниться. Чи збережеться ця підтримка і ця, ну, така собі посередницька позиція? Позиція Туреччини, вона визначається не стільки Ердоганом, скільки самою турецькою державою, її національними інтересами. І як ми вже з вами сказали, що в зовнішній політиці, що опозиція, що Ердоган, вони будуть переслідувати фактично одні і ті самі відповідно цілі і діяти багато в чому тими самими методами. Ну, єдине, що, знову ж таки, можливо, буде легший діалог у Туреччині з західним світом. Щодо зернової угоди. Зернова угода, вона важлива і для Ердогана особисто, да, тому що він показує лідерські свої такі якості в цьому відповідно регіоні, розв'язує проблему і для Близького Сходу, і для африканських відповідно країн. Я думаю, що Кылычдаroğlu, він так само захоче продовжити її, тому що це теж йому відповідно буде в плюс. І тут Туреччина теж важлива. Чому? Тому що вона змогла сказати Росії, коли вона, пам'ятаєте, попередній ще раз сказала, типу, ні, ми не продовжуємо і все, коли Туреччина сказала, окей, ми самі будемо відповідати за безпеку, гарантувати безпеку, і Росія швиденько відповідно повернулася. Це, звичайно, доволі грає в плюс. Ну, там ще ООН є посередником, да? Давайте теж не зменшувати, скажімо, Гутерріша і, відповідно, його там намагання відповідно вклад в цю справу, але Туреччина все ж таки тут буде відповідно ключовий гравець. Постачання озброєння, ну, давайте так скажемо, що Туреччина могла більше постачати озброєння Україні, безумовно, ми вдячні там за Байрактар і так далі, але, знову ж таки, це теж дуже хороша реклама була Байрактару. Да, вони дуже гарно себе зарекомендували в вірмено-азербайджанському відповідно конфлікту на Горному Карабасі. Ну, але, ну, все одно тут ще у нас пісні складають відповідно, значить, цьому
дрону, так, як правильно його назвати, Байрактару. Ось, тому я думаю, що всі ці позиції будуть продовжені, відповідно, і опозицією, тому що в них все ж таки ключове питання – це внутрішнього характеру, це питання розвитку економіки. Тут у них трошки інші там погляди. І в кого краще, ну, мені складно тут сказати насправді, так, тому що дискусійні, що в того, що відповідно в іншого. Вони грають більше не таких. Це питання наставлення до жінок, це питання ставлення до ісламу в цілому, і до того, чи будувати світську державу, чи світсько-релігійну, чи релігійну таку, ну, так, ультрарелігійну, ну, і так зараз, далі. В принципі, багато існують нюансів. Глобальні процеси, які тяжіють до перегляду жорстких правил ісламу. Ми знаємо, так, що навіть в Саудівській Аравії та жінкам дозволили, здається, керувати машиною, наскільки, ну, відносно нещодавно. Ну, звичайно, так. А в Туреччині це ж реверси, тому що в них було дозволено. Так, це так, були так, певні навіть надбання, скажімо. Держава Кемаля Ататюрка, вона, ну, звичайно, вона світська абсолютно держава була. Була. Абсолютно, так, абсолютно, так. Mm-hmm. Тому тут є, звичайно, такі нюанси. Плюс ще питання біженців. Ви ж бачите, от опозиційний кандидат, він намагається націоналістів, значить, отримати підтримку і каже, що ми, значить, всіх там виселимо, там сирійців і так далі. Ну, це більш таки популістичне насправді, тому що я хочу подивитися на цей процес, як вони зможуть це зробити. А для України, наскільки я розумію, ще були два таких побіжних чи побічних, точніше, ну, умовно, плюси. А це ті регіони і ті проблеми, в яких Туреччина опонує Росії. Ну, по-перше, це Сирія. По-друге, це Центральна Азія, регіон Центральної Азії. І, наскільки пам'ятаю я, ідея тюркського міра на противагу, не знаю, руському чи китайському міру в Центральній Азії, це була ідея Ердогана. І чи зміниться вона, чи щезне вона після того, як він, ну, наприклад, піде від влади? Ні, тому що це ідеї, знову ж таки, співзвучні з кемалістами. І вони, знову ж таки, в одному ракурсі. Плюс британці теж активно це там підтримують. І вони виступають такими партнерами і тим і іншим. Тому я думаю, що ні, ця ідея навпаки, вона отримує розвиток. Туреччина проявляє себе як лідер і намагається в відносинах там з тим же Казахстаном, Азербайджаном і так далі. Тобто в них є ці ідеї, і вони їх хочуть відповідно імплементувати. Просто зараз внутрішня проблема, внутрішня ситуація гірша. І меншою мірою теж Ердоган міг займатися, ну, і вибором. Вони все ж таки, ну, підштовхують до того, щоб трошки інше мати фокус. Тому ні, я думаю, від цієї ідеї не відмовляться. Да, вона певне конкурентне таке утворення, да, щодо Російської Федерації, але знову ж таки Туреччина залежить від Росії. В Сирії так само залежить. Я б не сказав би, що там Ердоган прямо опонує, тому що, ну, в його інтересах це було мати дозвіл Росії або гарантію незастосування, значить, ППО в цьому регіоні для того, щоб проводити проти курдів там, значить, свої, ну, не атаки, да, кампанії, да, військові там кампанії, які вони могли б зробити. Ну, то, тому тут є нюанси. І оця залежність від, ну, не залежність, да, а інтерес Туреччини в Росії, він залишиться, чи буде Ердоган, чи не буде Ердоган, розумієте, чи прийде опозиція, чи не прийде. Плюс іще, дивіться, дуже важливо, не треба дивитися на ці президентські вибори, як на те, що Ердоган повністю піде з політики. Парламентські вибори, парламентські вибори. І його партія, того, його партія займає має лідерську позицію. Да, опозиція може отримати там 50 і навіть більше, якщо вони в коаліцію там увійдуть. Але, як бачимо, там теж є відповідно свої нюанси щодо створення там коаліції. До речі, золоту акцію будуть мати ці от курди, там у них ця от партія. Ну, вони там не зовсім, скажімо, сирійські, да, курди, там трошки інший підхід, але все ж таки це цікава буде така ситуація, і той же Ердоган, ну, не буде президентом, але може стати прем'єром, наприклад. Тому різна може бути ситуація, розвиватися по-різному. У вас немає якогось прогнозу чи, не знаю, ставки, як кажуть? Я тут, от в даній ситуації, і навіть внутрішнього відчуття мене дуже суперечило. Так, є чуєчка, яку ти питаєш, ситуація, вона тобі щось там підказує. А тут от абсолютно складно. Якщо вже закрити тему Туреччини, не менш важливою, я вважаю, що наскільки, не менш важливим питанням, наскільки, на ваш погляд, зміниться, умовно кажучи, чи то відносини, чи то навіть баланс у чотирикутнику Москва-Тегеран, Анкара і Тель-Авів або Єрусалим. Ізраїль з Турцією мають партнерські відносини.
Так, да, вони з Туреччиною дійсно мають партнерські відносини. Я думаю, що вони будуть їх розвивати. Вони ж таки працювали на це. Було багато ресурсів вкладено з обох відповідно боків. Тому не бачу жодних підстав в тому, щоб це питання відповідно воно було переглянуто. А по Ірану там свій підхід теж є, і знову ж таки він лежить в рамках національного інтересу, і це не є таким основним каменем спотикання між основними кандидатами. Да, сьогодні між опозицією і відповідною владою. Тому тут не буде якихось кардинальних змін на певний час. Але треба знову ж таки зважати на інший момент. Що якщо Ердоган навіть залишається при владі, питання легітимності залишиться. Він не зміг вперше за 20 років перемогти в першому турі. Відрив невеликий. Будуть питання щодо підтасовок можливих потенційних. Адміністративного ресурсу. Тому що фактично суспільство розділене на два табори. І це суспільство треба буде примирити. Тому чи зможемося з чи ні. Але з іншого боку, якщо прийде опозиційний кандидат, йому ще складніше буде відповідно це зробити. І він теж буде в ситуації розколу Туреччини, суспільства, і теж треба буде приміряти. Тому мені здається, що певний час Туреччина, вона відійде від лідерських позицій в багатьох питаннях зовнішнього характеру. Або, звичайно, якщо вони побачать вікно можливостей, коли можна щось провести, якусь швидку кампанію, отримати результати, показати, що ми лідери, запалити цим суспільством, спробувати його об'єднати, можливо. Але все ж таки вони більше зараз будуть всередину дивитися і вирішувати внутрішні проблеми, яких доволі багато. У нас ще залишається трохи часу, ну і нарешті десерт. На десерт сьогодні внутрішня ситуація в Росії. Ну, по-перше, ну не можу не спитати, ви вже мені даруйте, ми всіх це питаємо. Це цікава тема, і я думаю, що корисно її зайвий раз обговорити. А що ви думаєте з приводу заяв Пригожина, і наскільки його позиція і позиція оцієї незрозумілої ЧВК Вагнера, ну, зрозуміло, убивці ЧВК Вагнера і їхнього лідера, наскільки вона дестабілізує ситуацію в Росії? Чи це все ж таки все гра? Ну, меншою мірою дестабілізує. Дивіться, по Пригожину ми чітко повинні розуміти. По-перше, що він військовий злочинець, це раз. А по-друге, що він зараз намагається прикрити собі відповідно одне місце для того, щоб на нього не повісили все, що можна було. Так? Він швиденько... Чи перепитати, яке, вибачте, не буду. Значить, він хоче, що от він типу зараз сказав, от ми аля там взяли Бахмут, да, ну нехай там 90%, не 100, але менше з тим, і він хоче швиденько відповідно відійти з тим, щоб потім, коли Україна поверне контроль відповідно над цим містом, сказати: так, це ж російська армія, це ж там знову цей Шойгу, Герасимов і так далі, які відповідно не впоралися. Він чудово розуміє ситуацію, і він просто хотів відповідно зіграти. І він зараз от намагається, значить, він же знову ж таки, він же ж підходить. Ходить з якої ситуації? Дивіться, якби він напряму виступив проти Путіна, це було б інше. Ми можемо казати про певну дестабілізацію. Ну тому що я не здивуюся, що росіяни з їхніми міськами нормально можуть подивитися на Пригожина, сказати: окей, він може бути там нашим лідером, відповідно, чи президентом. Така ситуація може бути. Але він грає в іншу гру. Цар хороший. Бояри погані відповідно. Значить, це Герасимов, Шойгу, Путін молодець, він, звісно, є, але вони його підвели. От якби всі були такі, як ми, значить, і відповідно Вагнер, то ми, значить, але це знову ж таки дурість, тому що Вагнер, значить, взяв там 90% міста, значить, за 10 місяців. За лайтовими оцінками, поклавши 40 тисяч своїх бійців. Ну, тому хай мені хтось спробує довести, що це ефективність. Розумієте? Ну, можливо, на фоні інших успіхів Російської Федерації, може, це ефективно, але в цілому, ну, слухайте, це цікава версія, хотів би на вас її перевірити. У нас буквально там півтори хвилини залишається, але сьогодні один із наших гостей в ефірі, який включається протягом марафону, висловив дуже цікаву, на мій погляд, дуже цікаву думку, що Пригожин претендує на нішу Жириновського, як наступний такий клоун, ну той був від ЛДПР, а цей від Вагнера. Чи правдоподібно це для вас? Може бути, абсолютно може бути. Дивіться, довгий час Пригожина нікуди не випускали. Та? Він судився з журналістами, тому що десь то щось сказав про Вагнера там, і так далі. Зараз йому дали карт-бланш. Тобто він що хоче, може говорити. Кого хоче, може там хейтити, там, використовувати нецензурну там лексику і все таке інше. І йому відповідно все. Тому, звичайно, що ну, може бути. Святе місто пусто не буває. А як бачимо, Жириновський сказав. Абсолютно в політиці мав дуже хороше місце. Ні за що не відповідав. Дав, був завжди на слуху, всі його використовували. І радикальні заяви. Там, да, йому було це в кайфі. Куди вони там дійдуть, до Тихого океану? Чи...
Пане Ігорю, в будь-якому разі я вам дуже дякую за розмову. Дякую. Дуже цікаво, дуже завжди радий вас бачити у нас в ефірі. Навзаєм. Я нагадаю, що у нас в студії сьогодні був Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».